Вихователька, перша вчителька та вчителька-порадниця – це ті люди, які після батьків дають нам путівник у доросле життя. От чи пам'ятають вже дорослі люди своїх наставників? Галина Тимофійна – це моя перша вчителька і, в принципі, за що я вдячний? За те, що вона навчила мене поважати людей, бути собою і взагалі людиною. Я вчительку дуже пам'ятаю, тому що в нас було село, і в нас був дуже вчитель такий після війни, без руки дуже висколчив Антон Лукич. У нас поселення чехів, тому, звичайно, пам'ятаю. Якщо порівняти зараз цю програму, він все вчив математику, що ми умножати знаємо до цих пір. О, діти не можуть 11 на 11, 12 на 12, ну, такої життєвої мудрості. Найвідповідальніший та найцікавіший вік – до 5 років. Саме в цей час дитина смоктує інформацію, як губка. І після батьків вихователь – це та людина, яка прививає любов до суспільного життя. Дошкілля – це фундамент дитинства. І все, що буде закладено в малесеньку особистість, те і буде зростати потім гарне колосся. Тому всі ці зернинки – доброти, щедрості, щирості, людяності – звичайно закладаються в дошкільному віці. І як ми знаємо, що саме дитина до 5 років усвідомлює найбільше, і вона і губка в нас у себе вбирає найбільше. І тому, звичайно, це найцікавіший вік, але і в той же час найвідповідальніший. Свято осені. Саме в першу неділю жовтня, за традицією, усі освітяни відзначають свій день. Кажуть, професію обирають за покликом серця. Будь-який час, будь-яку пору, будь-яку історичну епоху вчитель був, є і буде тим ось наріжним каменем, без якого просто не обходиться в світі. Тому що все-таки вчитель дає освіту всім, абсолютно всім людям, які потім здобувають інші професії і оточують нас. Без віддачі та любові до вчителювання людина довго не затримується у стінах науки. Ті, хто просто прийшов заробляти гроші, туди тут не затримуються. Вони, як правило, спробувавши цього хліба вчительського, так ми грубо називаємо, залишають школу, йдуть туди, де більше можна отримати, де зарплата вища, де, можливо, поваги більше. Прикладом такої відданості професії є пані Людмила. Жінка майже 40 років навчає дітей математики. За своє життя пропрацювала в єдиній школі. Каже, з часом стає все важче вчителювати. Раніше було, я вважаю, одна справа, інші часи були. Зараз зовсім інші часи. Міняються діти, міняються батьки. І я, на мою думку, що в школі працювати стає важче. Тому що відношення суспільства до вчителя, я вважаю, не таке, яке повинно бути. Вчитель не на тій сходинці стоїть, на якій повинен бути. І тому важче вчителям. Запорукою успіху вважає любов до дітей та бажання працювати з ними. Бажання працювати в школі з дітьми – це саме головне. Буде бажання, буде стремління до того, щоб краще працювати, вчитель досягне мети і досягне тої висоти, яку повинен досягти. А ця молода вчителька щойно після університету дівчина запевняє, з першачками ладнає гарно. Я, наоборот, ближче до них, у нас менша різниця в віці. Я розумію, яких в них зараз ці інтереси, як вони з батьками вдома розмовляють, які вони люблять ігри. Тому я думаю, що навпаки, молодший спеціаліст краще розуміється з дітками меншими, а старші вже більш тягнуться до досвідчених вчителів. Бути справжнім вчителем важко. Стресові ситуації з учнями, різні характери малечі. Важливо знайти підхід до кожного. Зробити дитину щасливою в школі, а не завантажувати її інформацією. На цьому наголошує начальник міського управління освіти. Дитина в школі має стати щасливою, не отримати кількість знань та відкрити інтернет. Прочитайте все цифри, факти, все, що вам потрібно. У вас гаджети в кожного в кишені. Немає проблем сьогодні з доступом до знань. Є проблема з тим, щоб людина ставала щасливою. Учителю необхідно постійно удосконалювати свої знання, аби йти в ногу з часом. Зміни в системі освіти та сучасна розвинута молодь змушують викладати цікавіше. Так цього року змінили програму для початкової школи. Відтепер дітки не вчитимуть таблички множення, не буде техніки читання. Перший клас взагалі не оцінюватимуть. Держава повертається обличчям до наших дітей, тому що, мабуть, тепер аж переконується, що все-таки це наше майбутнє, що треба подбати про, насамперед, здоров'я дітей, бо якщо говорити про ту програму, яка була раніше, навіть кілька років тому, то ми можемо сказати, що діти дійсно були дуже перевантажені, це впливало на їхнє і фізичне, і психічне здоров'я. І, як правило, ми випускали не просто освічених дітей зі стін школи, а ми випускали вже хворих дітей, бо вони сиділи практично цілими
днями за партами, і ми намагалися їх тільки навантажити знаннями, знаннями, знаннями. Потім дитина виходить в світ, а що з тими знаннями робити? А не всі адаптувалися до сучасного світу. Дещо схожа система навчання за кордоном у Норвегії. Там дітям наставлять оцінок до 7 класу. В далекій країні більше 5 років англійську мову викладає українська вчителька. Простіше тут. Простіше в якому плані? Можливо, ви дещо нам розкажете? Можливо, чи влаштовуватися навіть на роботу було простіше? Чи сам процес простіший для сприйняття дітьми, чи для викладачів самих? Ні, ну на роботу, звичайно, процес влаштування був непростий тут. І я не скажу, що він десь може бути простим, але, напевно, простіше для обох сторін, так як і для вчителя, і для дітей. Простіше чому? Для дітей навчальна школа, немає оцінювання. Тобто немає таких високих, не вимагають так багато, як у нас. Такий індивідуальний підхід має бути й в українських школах. Небайдужу роль відіграє матеріально-технічне забезпечення вчителя. Якщо міська школа, так як, наприклад, за кордоном, має практично усе необхідне, то сільська не може покрити усі витрати. Завжди проблем в школі було багато, особливо що стосується матеріально-технічного забезпечення. Проблем є багато, які ми з педагогічним колективом намагаємося вирішувати. Ось. Проблеми різноманітні. Це проблеми такі матеріального характеру. Посуд для їдальні, продукти харчування, предмети і матеріали для проведення поточних ремонтів. Різні матеріали, які необхідні так зараз для навчального закладу. Та незважаючи на усі проблеми, які існують в професії вчителя, вони віддано виховують майбутнє країни. Вчать дітей з життєвої мудрості, а самі вчаться прожити на невеликі зарплати. Тому варто віддати шану людям, які обрали цю професію не за гроші, а за любов до дітей. Ольга Лучинська, Сергій Рибчинський. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив».